Було б у мене реально багато грошей, я би бордами всю Україну завісив. Але я розумію, що я цього зробити не можу, тому я б'ю по-болючому. Хто захопить столицю, той захопить владу. Тому я роблю це в столиці, лякаю, мені дзвонили з СБУ, там, давай чаю поп'ємо. Я кажу, ну давай поп'ємо. Я кажу, ти генерал? Генерал. Ти, кажу, побачив мої борди, хочеш зі мною чаю попити? Ну давай поп'ємо. Ой, а що це за борда, а що ти будеш робити і так далі. Тобто ж реакція така насторожуюча. Тобто, ну, а це для мене це означає, що вони працюють.